Молодь – це не наше майбутнє, а наше сьогодення. У Києві відбувся триденний форум молодіжного душпастерства. Подія зібрала молодь, священиків та лідерів спільнот УГКЦ ізі всієї України. Все для того, аби сформувати стратегію розвитку молодіжного душпастерства, за якою працюватимуть до 2030 року, організувала подію патріарша комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Насправді все найважливіше відбувається тоді, коли людина зустрічає людину. Я думаю, що попри всі напрацювання, попри всі рефлексії, які ми тут мали, найважливіше, що відбулося впродовж трьох днів, це зустріч. Зустріч чудових людей, вмотивованих людей, які люблять церкву і люблять молодь. І я впевнений, що ця зустріч проросте багатьма плодами, не про всі з них ми навіть дізнаємося. Але ми все-таки діємо разом з Богом, а Бог, напевно, має свій план, як цим всім покерувати. Тому, але попри те, звичайно, наші напрацювання теж є якби дуже цінними. Ми будемо ділитися ними з церквою і будемо сподіватися, що вони також принесуть користь і душпастирям, і самій молоді. Цьому форуму передувало соціологічне опитування, яке ми здійснили в рамках приготування про потреби молоді. І дуже цінним є те, що молодь як одну з фундаментальних своїх потреб виявила потребу духовного супроводу, духовної формації, виявила потребу будувати спільноту. І разом з душпастирями молоді, разом з молоддю будемо намагатися реалізувати ці кроки, які ми намалювали на 7 років, адже такої є стратегія нашої церкви, надія, до якої нас кличе Господь, в рамках душпастерства молоді в нашій глобальній церкві, адже разом з нами працювали не тільки представники наших архієпархій, екзархатів, єпархій, молодіжних спільнот і організацій в Україні, але також і наша молодь, і душпастирі молоді з-за кордону, бо ми глобальна церква. Під час форуму молодь мала нагоду поспілкуватися з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. До мене дуже часто наша молодь, різні спільноти звертаються. Якщо подивитися у всіх тих листах, які я отримую від молодіжних різних спільнот, про що в них йдеться? 2/3 прохань листів до мене – це є питання про духівника. Дуже цікаво. Наша молодь просить духовного проводу. Молодь не терпить, коли хтось планує душпастерство, дивлячись в стелю. А потім приходить і каже, так, ми будемо робити то, то і то, і то. Тоді молодь відчуває себе непочутою, боїться, що її думка не буде сприйнята. І тоді властиво буде шукати когось іншого, який буде готовий її слухати. Ось таке слухання голосу молоді, яке є первинним етапом будь-якого душпастерського служіння, має бути в свою чергу збережене і у ваших формах служіння. Чи то в єпархіальних комісіях, чи то в молодіжних спільнотах, організаціях і рухах. Бо коли ми питаємо думку молоді, знаєте, лише тоді молодь відчуває себе та якби зауваженою, правда? А ще коли зуміємо на неї відповісти, то взагалі молодь відчуває, що наше душпастерство є інтерактивне. Молодь і душпастирі та запрошені експерти у сфері молодіжної політики працювали разом, щоб зрозуміти, чим на сьогодні можуть пишатися молодіжні комісії УГКЦ, що є їх сильними сторонами і з якими труднощами зіштовхуються. В цьому бентежному світі кожного дня, коли там читаєш новини, читаєш якісь там хтось канали, хтось не канали, хтось новини, хтось перевірені джерела там шукає десь інде. Ну, і воно насправді демотивує. А от така зустріч, навпаки, вона тебе збирає докупи. Ти розумієш, що ти робиш. Ну, нам для як організації молодіжній це дуже важливо, бо тоді ми розуміємо, що ми щось робимо таке важливе, і воно не просто так. Тому я десь так вважаю, що це на часі. Під час форуму обговорили виклики душпастерства молоді, стараючись спрогнозувати, що чекає на молодь Української греко-католицької церкви впродовж 7 наступних років. В моді є така штука, як капсульний гардероб. Є такі тренди, які приходять, йдуть, а є капсула, яка з тобою завжди, вона тобі пасує, і ти можеш завжди її використовувати, міксуючи речі. Тому, якщо так можна порівняти, то церква – це, напевно, капсула, та, яка завжди з тобою, яка завжди тобі пасує і яка завжди в тренді.